Альтернатива морському берегу поблизу міста. З настанням літа кропивничани все частіше обирають відпочинок на природі неподалік міста. Одним з таких місць є село Червоний Кут неподалік обласного центру. 17 років тому тут нічого не було. Росли одні бур'яни і дикоростучі рослини. Ну і вирішили засадити іменно культурними рослинами. Тепер на березі місцевої водойми ростуть катальпи, голубі ялинки, піхти, павлонії, сосни та інші екзотичні рослини. Мальовничу територію зі ставками площею 53 гектари кропивничанин Олег Левченко орендує уже 19 років. Приходять у нас тут рибалки, спортивні, любительські, будь-якого формату фестивалі, соревнования различные, всі українські. Ну а для гостей і жителі нашого міста, у нас тут, звісно, є місця для відпочинку і можливість хорошо відпочити. Водойми зариблюють щороку фореллю, сомом, судаком, коропом, карасем, білим амуром та іншою рибою. А для тих, хто віддає перевагу відпочинку біля води, створили 6 пляжів. Вони облаштовані так, аби різні компанії відпочивали окремо і не створювалось скупчення людей. Ось це центральний білий пляж. На этот пляж мы завозим до 40 тонн песка каждый год перед сезоном, чтобы освежить, потому что вода, песочек потихонечку крадет волной. Місцевість вподобали і кропивничани, які відпочивають тут вже не перший рік. Очень давно отдыхаем здесь с семьей, с друзьями. Очень все супер, здорово и классно. Клубнику покупаем, тут рыбку дети ловят. Ну, в общем, я только тут отдыхаю. Покупаться, позагорать. Один выходной, поэтому надо как-то его с пользой использовать. Ну, я тут ловлю рибу, відпочиваю, купаюся. Крім зони відпочинку, на територію комплексу росте городина. Цьогоріч тут виростили за 20 сортів полуниці і збирають чималий врожай черешні. У нас більше 6 сортів черешин. У нас є і чеські сорта, і американські сорта. В садах ростуть елітні сорти вишень, персиків, слив, нектаринів. При правильному догляді одне вирощене тут яблуко чи груша можуть важити кілограм. Вот здесь наш сад высажен по голландским технологиям. Интенсивный современный сад. Это где деревья высаживаются, очень большая плотность. Ну, фактически через метр, дерево от дерева растет через метр. Фрукти та ягоди можна придбати на місці під час відпочинку в Червоному Куті. База одночасно може прийняти зо 3 сотні людей з ночівлею. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.